Привіт усім, хто молодий душею. З вами програма «Чим живеш? Молодь». Я її ведуча Світлана Зіньковська. Навесні багато хто з нас замислюється над здоровим способом життя та над тим, який вид спорту обрати для себе. Гарним прикладом в цьому питанні можуть стати слов'янські спортсмени. Днями юні таланти зі спорту підкорювали чергові олімпійські височині. Сильні, сміливі і витривалі хлопці та дівчата виборювали право представляти Слов'янськ на всеукраїнському рівні. Чи вдалося це їм, дізнаємось за мить. 26 березня в Слов'янську відбувся відкритий чемпіонат міста з рукопашного бою за підтримки Слов'янського регіонального відділення Аграрної партії України. Змагання є відбірковими на чемпіонат України, що проходитиме в травні у Києві. За можливість взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті на татамі змагались юнаки та дівчата віком від 10 до 17 років. Всього близько 80 юних спортсменів зі Слов'янська, Краматорська, Лиману, Костянтинівки, Дружківки та Покровська, колишній Красноармійськ. Чемпіонат України про проходных боев нету, там все очень жестко, сжато. То есть мы не будем брать слабеньких спортсменов, мы будем выбирать самых лучших. Лучшие поедут, потому что, опять же, мы представляем такой большой регион, как Донецкая область. Опять же, видите, тут я не знаю, сколько спортсменов исландская будет, но думаю, что в том году мы дали достойный бой всей, ну, как бы спортсменам. В этом году, я думаю, мы тоже не опозоримся, а только покажем свои лучшие стороны спорта. Аби привітати учасників змагань із черговою спортивною подією, на чемпіонат завітав начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Слов'янської міськради Олександр Міщенко. На його думку, такий вид бойового мистецтва, як рукопашний бій в Слов'янську, набирає істотних спортивних обертів. Тож ініціативу ентузіастів своєї справи потрібно всіляко підтримувати та розвивати. Це вже другий рік Слов'янськ приймає подібні змагання, ініційовані вони клубом рукопашного бою «Беркут». Активно этот клуб развивает именно рукопашный бой в городе Славянске. Это очень хорошо. К нам в город едут дети, юные спортсмены из соседних городов. То есть ребята имеют возможность посоревноваться, выявить сильнейшего. Естественно, в дальнейшем уже по результатам этих соревнований будет сформирована сборная команда города, сборная команда области, которая в дальнейшем уже будет представлять наш Донецкий регион на всеукраинских соревнованиях, то есть это и чемпионат Украины, и всеукраинские турниры. Ну, я считаю, подобные соревнования нужны в первую очередь для самих юных спортсменов, чтобы они нарабатывали технику, нарабатывали определенные свои навыки и умения, которые их тренируют, которыми они тренируются ежедневно. И вот такие турниры – это своего рода маленький, небольшой спортивный экзамен, который подводит определенную черту под достижениями спортсменов, то есть выявляет их сильные, слабые стороны. Тренеры делают свои соответствующие корректировки, и в дальнейшем ребята смогут повышать свое спортивное мастерство. Структура чемпіонату передбачала проведення двобоїв за двома версіями – дозований та легкий контакт. Аби довести свою майстерність ведення рукопашного бою та вибороти перемогу, хлопці і дівчата із запалом та завзятістю виходили проти суперника. Для більшості з учасників спорт став невід'ємною частиною життя. Давно прийшли в спорт? І як це случилось? Нам просто понравилось. Мы увидели, нам захотелось заниматься. Мы ездили на чемпионат Украины, Европы, выигрывали места. Я начал заниматься с 7 лет, и меня привлекло борьба. И не поддерживают твои вот спортивные начинания? Поддерживают, конечно. Помогают. Раньше занимался боксом 4 года, не понравилось, так как там было без борьбы и ударов ногами. Многому научил, и сейчас вроде первые места, вторые места есть. Некоторые Украину брал второе место. Что ты почувствовал? Силу, уверенность, отбивку ударов. Когда бьют голову, уже не так больно и не страшно даже. Для самообороны и для себя. Слов'янськ завжди рада зустрічає спортсменів з інших міст регіону. Наприклад, традиційна участь у чемпіонаті з рукопашного бою приймає команда з колишнього Красноармійську, нині Покровськ. На цей раз свою майстерність з рукопашного бою представили 15 спортсменів. Є і новичків, я попривозив 5 чоловік, і ті, що виступають постійно, проблем немає. Всі з радістю сюди приїжджають, всім подобається тут участвувати. Їм зараз важливо участвувати, спробувати перший раз подратися, як воно.
посмотреть вообще, как оно все проходит, само участие пока. А те же уже больше выступают, тем приехали за первыми местами, так как мы постоянно выступаем, занимаем призовые места. Они систематически выигрывают, поэтому обязательно. И готовились хорошо парни, в принципе. Проблем, претензий к ним нет. Участь у змаганнях такого рівня – це своєрідне випробування не тільки на міцність м'язів та силу духу, а більше екзамен на майстерність ведення бою. Для початківців це своєрідне бойове хрещення. За словами тренерів, до відкритого чемпіонату юні борці готувалися старанно, відпрацьовували техніку бою, китки та інші прийоми, аби продемонструвати суддівству гідні результати. Решили обкатать новичков, ребят, большинство из них по первому разу будут выступать на соревнованиях. Старший состав готовится, вот мы поедем в Житомир на чемпионат Украины по ММА, а младшие будут здесь обкатывать себя. А что важно будет новичкам? Новичкам, ну, наверное, прежде всего уверенность в себе. Я думаю, как бы уверенность в себе, по большому счету, не помешает никому. Вот в плане, если разбить на процентное соотношение, то в бою 60% победы – это только моральный настрой, характер, а уже потом техника, физические какие-то кондиции. Прежде всего должны понимать, что они тренируются. Я им рассказываю, что соперники, так как и вы, боятся, переживают, точно так же думают, что там… Они, по большому счету, никто из спортсменов, которые тренируются в зале, они не боятся получить там травму или… Они боятся проиграть. Боятся проиграть, боятся не показать тот уровень, которым они там обладали до момента выступления на соревнованиях. Я рассказываю, что это всего лишь ступень, этап. Тот, кто не проигрывает, никогда не получит удовольствие от победы, никогда не пойдет выше, если он не научится проигрывать. Можно проиграть и уйти, и завязать с этим. А можно проиграть, а потом пойти и подниматься по этой ступени высоко-высоко. Они прежде всего находят семью. Семью, спортивную семью, друзей. У них общие интересы. Они понимают, какие-то жизненные приоритеты расставляют. Жизненные приоритеты, которые им вносят тренер на тренировки, которые ребята свои привносят. Тренери та організатори змагань зазначають, окрім волі до перемоги та спортивного духу, в дітях потрібно розвивати ініціативність та здатність приймати самостійні рішення. Адже це є одна із складових успішної людини, не тільки майбутнього чемпіону. Саме головне, щоб мальчик, який приходить спортом, щоб це було його власне рішення. Батьки повинні це підтримувати. Розумієте, ми так печемся о своих детях, мы так их о них заботимся, что мы забываем самое главное, что ребенок должен принимать самостоятельные решения, инициативу проявлять. Мы это забираем, и у ребенка этого нету, понимаете? И потом мы начинаем кряхтеть, вот почему ребенок такой безинициативный. И все должно идти от ребенка, его нужно к этому подводить. Понимаете, это уже такая тонкая педагогическая модель взаимоотношений между ребенком и родителями. Понимаете, вот нужно найти такую грань, такую золотую серединку, чтобы этим пользоваться. И то все нужно реализовывать, чтобы дети, еще повторяю, были инициативные. Чтобы они работали, чтобы они делали, чтобы это им нравилось, понимаете. А когда им будет нравиться, у нас тогда не будет возникать вопросов, почему мой ребенок ничем не занимается. Сам пришел в спорт, твое решение было? Ну да, я сперва занимался боксом, занимался гимнастикой. Прошло полгода, два года максимум, и я пошел на рукопашный бой. Занимаюсь уже полгода на рукопашном бою. И у меня есть 8 первых мест, 1/3 и 3 вторых. А что ты хочешь посоветовать ребятам, которые не занимаются спортом? Чтобы пошли на рукопашный бой заниматься, чтобы были сильные и себя защищали. Нет, это было не его решение, это было мое решение. Занимается он уже 3 года. Уже определенные успехи у нас есть. Готовимся к чемпионату Украины, хотим поехать выиграть. В первую очередь здоровье, во вторую очередь как-то вот воспитать характер, потому что в наше время это как бы главное, вот, чтобы стал он увереннее в себе. То есть такое занятие спортом придает определенную уверенность человеку. Я просто сильно хотела этого. Мне вообще не разрешали родители, думали, меня там побьют, угробят, а оказалось нормально. Ну, в принципе, у меня то же самое. Я с детства все время билась, а на танцы вообще не люблю. Хотелось бы пожелать всем участникам победы, потому что каждый достоин победы. А мне хочется пожелать, чтобы у них не было травм и тоже была победа. Варто відзначити, аби заохотити якомога більшу кількість дітвори відволіктися від телевізору
телевізору та комп'ютеру, та подбати про свій фізичний стан і здоров'я в Слов'янську на міському рівні був розроблений соціальний проєкт, в рамках якого успішні юні спортсмени, горді Слов'янщини, наочно з'являться перед загалом. В ближайшому будущому по городу появляться соціальні білборди спортивного содержання, де будуть відображені достиження наших слов'янських спортсменів. Тобто робочі названня цих білбордів – Слов'янськ місто чемпіонів, Слов'янськ спортивне місто. Уже є розроблені 11 макетів, які в даний момент печатаються, і в ближайшому майбутньому по місту з'явиться от такі соціальна реклама, яка, в свою чергу, повинна повисити мотивацію у тих дітей, які вже займаються спортом, які вже достигли определених результатів. Ну і також, я вважаю, це стане таким весомим толчком тим ребятам, які тільки мечтають займатися спортом, які, може бути, до сих пор не решились, не определились в выборе спорта, но уверены, что вот такой маленький социальный проект найдет достойное отображение в спортивной жизни нашего города в дальнейшем. Змагання відбулися в особисто-командній першості. За традицією, після усіх поєдинків та оголошення результатів на усіх учасників відкритого чемпіонату з рукопашного бою чекали заслужені нагороди – грамоти, медалі та подарунки від спонсорів. Отже, за результатами чемпіонату перше місце посіла команда зі Слов'янська, друге місце виборола команда «Лимано» і почесне третє місце – у заліку спортсменів із Покровська, колишній Красноармійськ. Варто відзначити, що вихованці спортивного клубу рукопашного бою «Беркут» Олег Мальов, Ігор Пашков, Кирило Грицюк, Дмитро Тульгук, Аліна Романенка, Максим Соловйов, Михайло Звягінців, Андрій Чичин та інші слов'янські спортсмени незабаром представлятимуть наше місто на чемпіонаті України. На черзі рубрика «Цей день в історії». До речі, біографія зіркових іменинників від 29 березня може принести вам бонус – подарункові білети у кіно. Отже, слухайте уважно історію кожного героя, запам'ятовуйте заповітні цифри у тексті та відповідайте на запитання. Виграшні білети до кінотеатру «Сапфір» чекають на вас. Бажаю успіхів! Крістофер Ламберт – перший іменинник 29 березня. Повне ім'я – Крістоф Гі Дені Ламберт. Народився в родині французького дипломата, навчався в Паризькій консерваторії драматичних мистецтв. У лютому 2011 року Крістофер Ламберт дебютував як письменник. Він випустив у французькому видавництві «Плон» роман «Дівчина-амулет», ідею якого виношував 20 років. Підтвердженням його літературного таланту стала премія імені Клода Шаброля, вручена автору в травні 2011 року. Але в першу чергу він горець. Сильний і неприбурканий чоловік, який зумів підкорити серця мільйонів кіноманів стрічками «Смертельна битва», «Підземка», «Арлет» і, звичайно ж, горець. А ось іще один зоряний іменинник 29 березня – красунчик Едвард Скрейн, англійський актор і репер. Найбільш відомий за роллю Даріона Харріса в третьому сезоні телесеріалу «Гра престолів» і Френка Мартіна у фільмі «Перевізник спадщина». Скрейн народився в Камдені, Боро Лондона. У нього європейсько-австралійське та англійське коріння. Закінчив Центральний коледж мистецтв і дизайну імені Святого Мартіна. Вперше яскраво Скрейн з'явився у фільмі «Несприятливі квартали». Далі зіграв роль Даріона Харріса в третьому сезоні телесеріалу «Гра престолів», після чого покинув шоу, щоб зіграти головну роль Френка Мартіна у фільмі «Перевізник». У 2015 році Скрейн знявся у ролі лиходія Аякса в фільмі «Дедпул». І яка з цих ролей найсильніша, сказати складно. Вангеліс – один з перших виконавців електронної музики, автор саундтреків та багатьох відомих фільмів, так само народився 29 березня. Композиції неперевершеного грека досі вважаються кращими зразками музичних шедеврів. Талант юного Вангеліса став очевидним вже в 4 роки, а вперше його музика прозвучала зі сцени, коли йому було всього 6 років. З тих пір Вангеліс не розлучався з музикою. Перший же сингл «Дощ і сльози», записаний разом з Демісом Русосом і Лукасом Сідерасом, приніс їм світову популярність. І в подальшому всі випущені сингли протягом 3 років незмінно займали перше місце в європейських чартах. У 1996 році Вангеліс пише саундтреки до одного з фільмів «Підводної Одиссеї» Жака Кусто. Але той після прослуховування матеріалу відмовився брати музику до фільму зі словами «Ніхто не буде дивитися мій фільм, всі будуть слухати тільки твою музику». Так з'являється альбом «Oceanic». У 1996
1993 році Вангеліс складає вокальну симфонію, яка в 2001-му стає офіційною музикою місії НАСА «Марс Одіссей» і виконується в храмі Зевса в Афінах напередодні Олімпіади 2004. Ну що, готові вигравати білети? Тоді телефонуйте і розповідайте, в якому році народився композитор і музикант Вангеліс. Правильна відповідь принесе вам два білети до кінотеатру «Сафір», де, як завжди, на вас чекають чергові кіноцікавинки. Тож слідкуйте за афішами та насолоджуйтесь фільмопоказом. А у мене на цьому все. Пам'ятайте, молодість – це не вік, а стан душі. Залишайтесь завжди молодими. До нових зустрічей!